Je to ďalší diel série Ukrajinský s Yetim. Venujem sa tu popisu koničkov. Kino, história i literatúra. Kino, história a literatúra. Ваше хобі. Ваш коничек. Ваше хобі. Це ваше хобі. Тото є ваш коничек. Ваш коничек. Ваше хобі. Історія – моє хобі. Історія – є мій коничек. Моїм коничком є спорт. Моє хобі – спорт. Мій веб-дизайн. Мій вебовий дизайн. Мій веб-дизайн. Маш... Маті раді спорт? Вам подобається спорт. Моє хобі – спорт. Моїм коничком є спорт. Моє хобі – спорт. Моє хобі – веб-дизайн. Моїм коничком є вебовий дизайн. Ні, література не моє хобі. Ні. Ні. Література. Література. Ні, є моїм коничком. Не. Моє. Хобі. Мам рад кіно. Я люблю кіно. Веб-дизайн – моє хобі. Вебовий дизайн є мій коничок. Веб-дизайн – моє хобі. Кіно. Кіно. Історія. Історія. А література. І література. Я люблю це робити. Рад то робим. Я люблю це робити. Що не рад робим? Що я не люблю робити? Що не рад робити? Що вам? Ні, що рад робити? Подобається. А, забудав сам ще робити. Що вам подобається робити?